Ну що ж, як відбувається доставка адресно твердопаливного котла? Ось знову почта. Підвезла мені котельчик. Так, під'їжджає таким чином. До речі, ми здійснюємо адресну безкоштовну доставку твердопаливних котлів по всій Україні. Саме нова пошта. Тут у нас такий приїхав. Зубий. Ну, ось таким чином нова пошта доставляє грузи. Попалені тут. Адресна доставка. Готел Зубр, бачите, теж їде в обрішовочці. Таким чином.